метелики, квіти, діти. Основна тематика картин – вишитих майстриною Єлизаветою Козирєвою. В роботах превалюють монохромні кольори, аби споглядаючи картину, глядач не відволікався від основного її задуму, говорить авторка. Вишивкою я почала займатися майже з дитинства. Це передавалося від бабусі, з покоління в покоління. Я учасник багатьох міжнародних виставок, по всій Україні майже ми проїхали і показали роботи. Я почала вишивати в техніці крест. Потім я вивчала техніку вишивки стрічками, захопив мене бісер, а на даний момент я вишиваю мікровишивку, це прикраси, каблучки, сережки. Вже в дорослому житті жінка створила понад 50 вишивок, але не творчістю єдиною. Працювала юристом, і так сталося, що в декретній відпустці ми спробували з чоловіком себе в бізнесі. У нас був бізнес будівництва, судоремонту по Україні і Європі. Також у нас був свій ресторан, магазин. І наприкінці я вирішила себе ще спробувати в транспортному бізнесі. Згадуючи про початок повномасштабного вторгнення російських військ в Україну, Єлизавета не стримує сліз. Мій син, він захищає батьківщину. Він просив мене: мамо, уїдь з країни. Ну, коли почалось, коли у нас прильоти і дуже сильні прильоти, я вирішила, що треба спасати маму і ще одного сина. І я на деякий час виїхала до Польщі. Дуже добре приймали, дуже добре мені там було, але я не змогла. Було вирішено їхати додому всім, всією сім'єю, так як мій син міг вернутися в будь-який момент додому, а мами вдома немає. Я в суботу приїхала в Миколаїв, і в понеділок я була в воєнкоматі, щоб стати поряд з сином на захист вітчизни. Проходить службу в ЗСУ Єлизавета вже близько 4 місяців. Дуже складно було прийти до частини і отримати зброю. Ну, яка жінка може бути з автоматом? Жінка повинна народжувати дітей, жінка повинна захищати домівку. Чужих не повинно бути на нашій Україні. Чужих треба гнати. І ми будемо до останнього захищати батьківщину, захищати рідний Миколаїв. Про захід, присвячений роботам майстрині-військовослужбовиці, говорить керівниця бібліотеки Інга Хоржевська. Сьогодні відкривається виставка, яка має назву «Берегіння дому». Нам захотілося напередодні Дня міста поділитися з нашими відвідувачами особливим настроєм, особливою атмосферою, яку створюють ці затишні, милі, витончені роботи цієї майстрині. Я дуже задоволена, що Єлизавета зробила нам таку шану. Очільниця культурно-мистецької асоціації «Артспокуса» Валентина Кривцова говорить, що ця виставка унікальна. Ми хочемо розповісти про життя, про долі миколаївських жінок, які стають на захисті свого міста. Своїми враженнями від робіт Єлизавети діляться працівники бібліотеки. Оце незабутки. Хочу, щоб в моїй оселі така картина була. Взагалі всіх. Сподобались. Я в шоці. Молодець. В неї композиція така, ви бачите, так, у неї і бісер, і ленточка йде, і ті саме вишивка. Найближчим часом в бібліотеці планується провести виставки «Берегиня долі» і «Берегиня мистецтва». Анонс заходів буде на сайті бібліотеки. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.